Сезон будівельних та садових робіт розпочався стрімко. Тому ми у Курчатівському унікальному місці, де можна придбати все необхідне для дому та саду, не витрачаючи багато дорогоцінного часу. Тут завжди найкраще з усього необхідного і компетентні фахівці-консультанти, на той випадок, якщо ви розгубитесь в асортиментному розмаїтті. Перший поверх Курчатівського покликаний здійснити забаганки будь-якого справжнього господаря. Чудовий асортимент ручних та електроінструментів. Усе для зварювальних та будівельних робіт. Професіонали-консультанти, справжні знавці своєї справи. Так що правильні покупки вам гарантовані. Весна та літо – традиційно пора ремонтів. А значить, відправляємось за інструментом вітчизняних та закордонних виробників. Обираємо кахельну плитку, обігрівачі та бойлери на свій смак та можливості. Придивляємося до якісної сантехніки за дійсно демократичними цінами. У Курчатівському представлений відділ мийок – один з найбільших у Дніпрі. А прихильники технічних новинок оцінять відділ побутової техніки з найсучаснішими телевізорами-витяжками. Магазини у Курчатівському розташовані, так би мовити, за інтересами. Дуже зручно. Вирішили змінити свій інтер'єр? Не проблема. До ваших послуг магазини м'яких та корпусних меблів, освітлення, дзеркала, побутова техніка. М'які та корпусні меблі представлені знайомими виробниками – Декарт, Біс-М та іншими. Якісні товари для сну у великій кількості від бренду «Світ матраців». Відділ «Дзеркал» покликаний взяти на себе естетичні та функціональні завдання з візуального розширення життєвого простору. Особливо рекомендуємо відділ «Освітлення». Такого вибору люстр, світильників і аксесуарів до них годі шукати десь інде. Торгівельний центр «Курчатівський» – місце, де мрії про затишне і зручне помешкання стають реальністю, який до того ж знаходиться біля зручної транспортної розв'язки, має паркінг і все, щоб процес покупок був максимально зручним і приємним.